Огляд конкурентів Кродо. Полі Пет. Радо вітаю усю свою дружню аудиторію і з вами, як завжди, неповторний Містер Атлант. А у цьому відео ми будемо говорити про конкурента Кродо Полі Пет. Розберемо його до деталей та, власне, порівняємо із нашим улюбленим проектом Кродо. Отож, ми починаємо. Розпочнемо із конкурента Кродо, що собою являє проект Полі Пет. Команда даного проекту пояснює це наступним чином. Розблокування можливостей зростаючого рівня цього ланшету, Полі Пет тут із простою місією – знищити бар'єри для доступу до нових проєктів блокчейну на ранній стадії, засновлених на перспективних DLT. Давайте вияснимо, як це працює. Основні дефляційні механізми Полі Пет включають комісію в розмірі 10%, за які за всі продажі токенів. Замовлення на продаж і комісію за раннє розставлення в розмірі до 25%. Наступне. Як взяти участь? Щоб взяти участь у IDO, ви повинні завершити комісію і поставити свій полібет максимум за 3 години до початку IDO. Полібет – це є дефляційна стартова панель для екосистеми Polygon. Якщо ви робите ставку, тобто утримуєте KCPET або TronPET, ви матимете право обміняти ці токени на токени PolyPET та THG. Із цим все має бути зрозуміло, але якщо виникають питання, обов'язково запитуйте, адже не усі дам відповідь особисто. Наступне. Порівняємо PolyPET із Кродо. Відразу складно так сказати, котра платформа є кращою. Але, дивлячись на лаунчпад обох проєктів, ми можемо побачити, що на Полі Пет запускаються непогані проєкти, які дають середній прибуток, що є досить і досить круто для інвесторів. Але в цієї платформі є один суттєвий плюс. Оскільки цей проєкт не має системи сповіщень, про початок сейву як у Кродо, і вам потрібно самому нагадувати собі про певні події. Кродо, в свою чергу, подбав про це та упростив інвесторам життя. Кродо створив телеграм-бота, який буде оповіщати вас про початок реєстрації на сейву. Якщо в двох словах, то Кродо має ще більше переваг. Але ми і так бачимо явного фаворита, і, як на мене, переможець тут один, і це лише Кродо. Дякую усім за увагу та до нових зустрічей на каналі Mr. Atlant Games.